Спільна перевірка, що здійснювали представники відділу торгівлі, екологічної інспекції та поліції міст, де здійснюється торгівля хвойними деревами, дала результати. Біля магазину АТБ в мікрорайоні Богдана Хмельницького продавців порушників із новорічними деревцями не виявили. Проте комісія поспілкувалася з тими, хто утворив стихійний ринок продуктів. Відділ торгівля заборона на стихійних місцях, і місцями харчування, зокрема, м'ясо підписали. Ви повинні здійснювати торгівлю тільки в торговому павільйоні, де є лабораторний контроль. Лабораторний контроль. Та що перше, ви собираєтесь? Собираюся, так. Будь ласка, собирайтеся, а ні, то ми будемо складати протокол про адмінправопорушення. Або будемо складати протокол про адмінправопорушення, або ви збираєтеся, приїжджаєте туди на Шевченкову Україну. Будете збиратися, так? Так, збирайтеся, будь ласка, тому що тут здійснення торгівлі заборонено. Решта осіб, що також здійснювали стихійну торгівлю, почали збиратися. Але ж один із порушників вирішив висловити свою точку зору. Переконує, у цьому мікрорайоні не вистачає офіційно відведеного місця, щоб селяни могли торгувати своєю продукцією. Нас є вказівка керівництва. Отут коло тебе визивають поліцію, не маєш права ніде стати. Колись я ще з вашими благоустріями говорив, зробіть нам отут ринок. От сказали, чим побільше звернень. А тебе не дає шрагом ставати. Я вже колись поліції казав, коли нас буде вже поліція захищати, а не олігархів. Я вам поясню ситуацію. А нам куди діватися? Ну от скажіть, ми куди перевіряли. Де нам діватися? Куди дівати цю нашу продукцію? Ви можете ось звернути. На Шевченко не можна стати. А як я заїду машиною на Шевченко, він мені каже 100 гривень в день. За що я до нього платити? Отому супругу. За що я повинен платити? У нього вже автопарк, нема куди дівати. Куди добре, поїдуть. А я на 1050 гривень пенсії. Зверніться на камеру до... Да. От беріть і наказуйте мене, люди добрі. Не кричіть. Ви зверталися у міську раду для виділення вам місця для торгівлі? Ну, розумієте, в чому діло? Міська рада так, я наскільки зрозумів. Ви зверталися? Оце хоч і благоустрій. Приїжджає, ви оце штраф заплатіть і стійте торгуйте. Ну ви штраф заплатіть, бо нам треба щось вибрати гроші. Ви зверталися офіційно з листом? Ні, ну зрозумію, я вас розумію, люди добрі, я розумію. Звертався. Ось дивіться, люди з благоустрою приїжджали. Я просив, кажу, виділіть нам місце отут. Го. Ну. Допустим, ну, ви в міську раду, ви заява до міської ради. На ви кажете, а ви послухайте, що я вам скажу. Напишіть багато, щоб було звернень. Це ж із їхньої сторони нам казали. Напишіть багато звернень, і ми вам дійдемо. Цього разу розмова із порушниками завершилась попередженням і згортанням незаконної торгівлі. Проте вирішувати цивілізовано це питання гори-торгівці не хочуть. Продовжують порушувати закон та наражати своїх покупців на небезпеку. Адже стихійна торгівля у невизначених місцях заборонена загалом, а тим паче біля проїжджої частини.